Друзі, мої вітання! Ви на каналі Магія рослин, Миколаїв, Південь України. Мова піде про мій досвід, мої експерименти по розмноженню рослин – хвойних, чагарників, кущів. Зараз вересень. У багатьох регіонів вже суттєво знизилася температура або є перепади між денною та нічною температурою. Але ще є час для вкорінення рослин. Головне, щоб було 6-7 тижнів до настання морозів. Якщо навіть у вас прохолодно, то земля вона після літа довго тримає тепло. Плюс 7, плюс 8 і вище – це температура, при якої утворюються корінці або розвивається коренева система. Тому ось ці факти нам кажуть про те, що можна зараз у вересні розмножувати рослини. Якщо ваша ділянка на півдні, то можна цей процес подовжити до середини жовтня. Найпростіший варіант для мене – це метод вегетативного розмноження, коли ми гілочку пришпилюємо до ґрунту, фіксуємо її, і вона поступово дає корінці. Чемпіоном по вкоріненню я вважаю це верба, ожина, навіть смородина, агрус, це бірючина. Можу до цього списку додати спірею, самшит. Але швидкість, наскільки швидко рослина вкорениться, це залежить і від самої рослини, тому що у неї є фітогормони, які сприяють розвитку кореневої системи, розвитку корінців, а також це залежить від умов. Бірючина – це та рослина, яка може за короткий час утворити корінці навіть без всіляких стимуляторів. Подивимося. Товсті пагони – це материнська рослина. А ось тонкі – це те, що я фіксувала. Дивіться, я спеціально нічого тут не поливала. Тобто у нас або дощик, або був полив один раз на 10 днів, у нас було дуже спекотне літо. Але тут ось такий потужний шар мульчі. Мульча – це садові подрібнені відходи, це листя, стебла, які після стрижки залишаються під кущем. Мульча підтримує вологість ґрунту. Моя помилка в тому, що я не вкорочувала довжину пагонів. Ось що я отримала. При цьому я не приділяла спеціальну увагу, я тільки замульчувала. Все, і включала автополив. Зараз потрібно мені вкоротити ось так і саджаємо. Можна саджати так, щоб ось ці голі пагони вони були під землею, тому що вони теж пускають корінці. У мене є вже такі рослини, які я повисаджувала, зараз вам покажу. 1, 2, 3. Це тимчасова посадка. Я планую формувати ці рослини і пересаджу їх трошки пізніше. Зараз вкорочую довжину. Це стимулює кущення. Не всі рослини швидко вкорінюються. Наприклад, хвойним потрібно більше часу. У мене йде мінімум рік. На прикладі ялівцю сорт Lime Glow я покажу, як фіксую гілочки і що саме можна зробити зараз, у вересні. Обираю гілочку, яка ближче до ґрунту. Які вимоги до ґрунту? Щоб він не був щільним, збитим, як камінь. І щоб розпушити, я додаю пісок та хвойний опад. Гілочку потрібно зачистити від хвої. Саме в тому місці, де буде вона торкатися ґрунту, вона повинна бути без хвої, щоб не підпривала. Щоб прискорити утворення корінців, секатором трохи підриваю кору. Ось такий має вигляд. І фіксую за допомогою шпильки. Її можна зробити з прута чи проволоки. Притискаю. Ось так. А зверху нагортаю ґрунт. Все. Дуже легко.
ось в такому вигляді і зимує ялівець. Можна додатково замульчувати. Я зараз не поливала, тому що у нас пройшов дощ. Але по вологому ґрунту ми можемо застосувати розчин коренеутворення. У мене наш вітчизняний препарат, укорінювач HealProst. Він пришвидшить утворення корінців. Це бюджетний препарат, тому що потрібно 35 мл на 10 літрів води. А ось така пляшечка – це півлітри. Нам на багато рослин вистачить. Якщо це хвойні рослини, ми їх саджаємо. Якщо це саджанці плодових дерев, то норма 70 мл на 10 літрів води. Читаємо інструкцію, все тут докладно розписано. Препаратів коренеутворення дуже багато. Які ж переваги саме цього? Тут у складі є амінокислоти, полісахариди, багато калію, тому його можна застосовувати на рослинах, які ми саджали навесні. Можливо, хтось уже висаджував в кінці серпня. Це буде працювати і як укорінювач, і як калійне осіннє добриво. Ми можемо залишати на 30 хвилин в розчині перед висадкою саджанці з відкритою кореневою системою. Бірючину, яку я викопала, я теж залишаю. Так само зроблю з гілочками барбарису. Я їх відрізала і спробую вкоренити. Це барбарис Hellman Pilar, який ось тут зростає. Всі препарати торгової марки «Жива земля», в тому числі і укорінювач, ви можете придбати на сайті. Я залишу посилання в закріпленому коментарі. І ви можете скористатись моєю знижкою 5%. Вказуйте промокод і знижка зменшить суму купівлі. Це невелика сума, але я сподіваюся, вам буде приємно. Деяким рослинам робимо стрижку, обрізку восени. І садові відходи можна використовувати як живці. Це гортензія макрофіла. Я чесно зізнаюсь, що розмножувала її навесні, а досвіду у вересні з гортензією ще не було. Живці невеликі. Я роблю зріз коси внизу, зверху над листям залишаю довжину, щоб зручніше тримати. Листя вкорочую, щоб менше випаровувала вологу, бо листя дуже великі. Обов'язково дренований ґрунт, щоб відводити зайву вологу, на дно керамзит або мілке каміння, а зверху ґрунтосуміш. У склад входить торф, можна додати вермікуліт. Бажана кислотність ґрунтосуміші у межах 5,5-6 одиниць. Я вже полила, ґрунт ось вологий і розміщую живці. Таким чином я розмножувала тільки у відкритому ґрунті спірею японську. І є про це відео. Я показувала результат. Також з лавандою можна зробити. Ущільнюю ґрунт біля живців та поливаю розчином укорінювача. Можна потримати живці 30 хвилин перед висадкою у розчині укорінювача. Контейнер буде у приміщенні, а якщо вкорінюються живці у відкритому ґрунті, то потрібно накрити обрізаною порожньою пляшкою. Зробити як міні-парничок, тому що вже великі перепади між нічною та денною температурами. А також не забувати підтримувати вологість ґрунту та провітрювати час від часу. Сьогодні у мене ще експеримент з біоактиватором ґрунту. Я його ніколи не застосовувала, це новинка, зараз вирішила спробувати. Спочатку беру садовий ґрунт приблизно 1,5 літри за об'ємом. Висипаю у велику ємність. Біоактиватор – це органічна добавка у концентрованому вигляді. У складі її азотофіксуючі бактерії, вони стимулюють зростання, мають фунгіцидну дію. На зовнішній вигляд як компост, запаху немає. Потрібно 1/10 або 0,2 від об'єму ґрунта. Я візьму 200 мл біоактиватора на 1,5 літри ґрунту. І так само за інструкцією ми можемо готувати ґрунтосуміш, якщо висаджуємо кімнатні рослини або розсаду. Ретельно перемішаю, а саджати буду інжир.
На дно контейнеру насипаю керамзит для відведення зайвої волохи, а зверху ґрунтосуміш. Все притрамбовую і проливаю звичайною водою. Маю такий саджанець інжиру. Ця рослина зростає кущем і можна знизу відокремити пагони, відрізати їх. Другий варіант – живцями розмножується інжир і досить швидко, у мене був досвід. Готую саджанець, прибираю листя внизу, щоб вони не гнили. Розміщую саджанець в контейнері та обережно нагортаю вологий ґрунт на корінці. Я не застосовую ні добрива, ні укорінювач, будуть працювати бактерії біоактиватора. І зверху додаю ґрунтосуміш. Якщо у вас рослини вже висаджені, наприклад, кімнатні квіти, або зростають на вулиці контейнерні рослини, то можна зверху ґрунту додати біоактиватор. І поступово його бактерії почнуть працювати. Що саме вони зроблять? Вони поліпшать структуру ґрунта та будуть сприяти зростанню рослини. Так, притрамбовую і все ж таки приберу один листок, щоб зменшити навантаження на коріння. Інжир буду вирощувати в приміщенні. У мене є вже досвід, коли маленькі рослини спочатку в контейнері в приміщенні, а вже через рік я їх висаджую в відкритий ґрунт. Але навіть в нашому кліматі я інжир вкриваю. У мене агроволокно біле, щільністю 60 і в декілька шарів я замотую кущі. У кого є досвід розмноження рослин у вересні, жовтні, які ваші враження? Я вважаю, що багатьом буде дуже цікаво. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!